Знаємо, що «За майбутнє» були ініціаторами того, щоб заборонити ОПЗЖ працювати в парламенті і взагалі почали проводити чистки в парламенті від зрадників. Але питання не про це до вас. Питання ми б хотіли поговорити в більш економічному, в більш такому прагматичному для українців контексті. От ми в нашому ефірі говорили про курс долара, да, про те, як він може змінитись найближчого часу. От ви, як член бюджетного комітету, розумієте, наскільки залежить від валютної виручки сьогоднішній бюджет і як нам вирішувати це питання, яке постійно обговорюється і Мінфіном, і народними депутатами. От ви як парламентар, що думаєте, що плануєте з цим питанням? І чи наближаємося ми до вирішення проблеми от з суходолом? Добрий вечір. В першу чергу, слава Україні. В першу чергу хочу вас поздравити з професійним праздником, який був днями. І от тут я дивився ваш ефір, і попередній спікер говорив о тому, що нам треба зробити більш кроків на те, щоб розблокувати наші порти, тому що ми дуже залежимо від експорту зерна, який залучає валюту до нашої країни. І в цьому сенсі я хочу сказати, що у нас, користуючись тому, що говорив наш президент, що у нас є три головних фронта. Це, ну, по-перше, це на сході нашої країни зараз і на півдні нашої країни. Це наш ворог. І на міжнародному рівні. І головне, це ще економічний фронт. І ми зараз всі намагаємося і робимо все від нас залежне для того, щоб з економічним фронтом впоратись. Тому що, да, дійсно, 5 мільярдів зараз у нас є так називаємо дірка в бюджеті, яку ми всі робимо, намагаємося і робимо всі кроки для того, щоб її зменшити. Станом на зараз, за травень місяць, я можу сказати, що експорт зерна став півтора мільйона тонн. Що, якщо порівняти з мирними часами, десь приблизно вдвічі менше. І ми маємо тут дуже багато проблем з тим, щоб збільшити це. Ну, в першу чергу, якщо говорити за останні наші морські ворота, які зараз розташовані в Одеському регіоні, з Бессарабією. Бессарабію з'єднував єдиний залізнодорожний міст, який зараз зруйнован. Але Мінінфраструктури робить все від себе залежне для того, щоб його як можна скоріше відремонтувати. Але я не можу сказати той термін, коли вони з цим впораються. Но знаю на 100%, що вони працюють цілодобово для того, щоб вирішити це питання. Сергій, що стосується... Пане Анатолію, а ми чули ініціативи ООН про розблокування портів. Як взагалі на такі слова реагує Росія? І чи дотепер існує вірогідність того, що будуть створені транзитні продовольчі коридори Чорним морем? Дивіться, це дуже хороше питання, тому я би його розбив на дві составляючі. Я думаю, як більшість українців, більше не вірю ні одному слову, яке говорить з нашого північного сусіда. І тому ви пам'ятаєте, до 24 лютого той ж самий міністр закордонних справ Лавров говорив о тому, що у них немає ніяких бажань нападати на нашу країну. Але це сталося 24 лютого, десь з днями після його виступу останнього. Тому розблокування портів з боку Російської Федерації, з боку нашого ворога. Ну, дивіться, на зернові продукти, які зараз
є у Росії, немає ніяких санкцій. Тому, так як у нас заблоковані порти, ціна на зерновий в світі значно виросла. Як я розумію, ну, це моя особиста думка, це головна мета Путіна – це робити як можна гірше для нас. Як можна гірше, тобто не давати розкрутити нашу економіку. Тому будуть ли зроблені дійсно ці кроки, які зараз наголошені з боку Росії, я не впевнений в цьому. Але я хочу сказати, що в світі є вже такі приклади, як гуманітарні коридори з охороною стран НАТО або інших країн. Я хочу нагадати, те ж саме було зроблено, коли були випадки піратства з боку Сомалі. І тоді йшли в військовий конвой, морський військовий конвой, які оберігали звичні торгівельні суда. Тобто така практика існує. Але наскільки це може дійсно статися, я тут не можу сказати, тому що я вам вже привів ті приклади, з чого я розраховував. Да, пане Анатолію, ми ще, з вами погоджуємо, ще хочу сказати, що днями... Заявам Путіна довіряти не можна. Він днями заявив, що, мовляв, Росія не проти розблокувати експорт зерна, якщо Україна розмінує акваторію Чорного моря, і ми, мовляв, не будемо це використовувати для нападу. Але ми розуміємо, що може відбутись навпаки, і от військові експерти, вони прогнозують загострення військової агресії Росії саме біля узбережжя Одеси. І от вас, як одесита, хотіли запитати, які настрої зараз в одеситів, як місто готується до можливого загострення і, ну, взагалі, про що говорять в Одесі і чи очистили пляжі від нелегальних купальників на початку цього літнього сезону? В першу чергу я хочу вам сказати те, що він сказав, що ми маємо розмінювати одеські порти і акваторію Одеського заліву. Ну, ще треба додати, що ми зробили. Трьохколори нарисували і добро пожаловать написали. Ну що, він що? Я говорю, у нас в Одесі умніє одеська воровіна, що ли? Ну, навіщо це говорити? Тобто, це така, як завжди, політика двійних стандартів. Тобто він не проти, але він хоче атакувати нас морем, морським десантом. І ці вимоги, і він намагається це зробити, тому що ми знаємо, що біля Одеського збережжя є остров Зміїний, на котрому зараз все більше і більше ворог ставить системи залпового вогню, ракетні системи і решту. І, до речі, то, що він не проти розблокувати і не робити світову кризу, продовольственну світову кризу, але днями, десь два дні тому, він ракетно-бомбовим ударом знищив термінал у наших сусідів в місті Миколаїв. Ну, тобто, він говорить одно, а робить зовсім інше. Що стосується нас, як одеситів, ми завжди чекаємо ворога. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Дійсно, одесити завжди були з юмором. І сьогодні я там в наших місцевих телеграм-каналах побачив дуже смішне відео з пропозицією, як зараз користуватися одеськими пляжами. Тобто приходиш, береш з собою відьорцем, черпаєш морською водою і льош із себе із пушинчика в тазик. Ну, тобто ми жартуємо і станом навіть в такі тяжкі часи. Як у жовнецького облівання кружкою знизу. Да, щось таке.
Дякую вам, пане Анатолій, за включення. Народний депутат України, групи «За майбутнє» поспілкувались про Одесу. Ну, тут важливо, що ми почули, що без портів по суходолу Україна може експортувати зараз найбільше 1,5 мільйона тонн зерна, а до війни 5 мільйонів тонн. Ну, близько 20, різницю можна відчути. Ну, да, близько 20 мільйонів тонн аграрної продукції заблоковано зараз в Україні. І ми вже в ефірах демонстрували цю математику. 50 тисяч тонн здатен вивезти один корабель. Це приблизно там 200 вагонів залізничним транспортом можуть замінити один корабель. Ну, це майже неможливо. Тому є складнощі вивезти зерно і іншу аграрну продукцію з України саме там залізничним або автомобільним транспортом. Тому розблокування моря необхідне. Давайте коротку перерву і повернемось. Перебинтуємо, перев'яжемо, переможемо. Єдині